У Копичанецькій громаді облаштовують житло для переселенців. Ганна Сіра разом з сім'єю переїхали в Копичанці з села Немішаєве Київської області. Жінка розповідає, як облаштували нове житло. Тут куточок сина, тут ми, тут доця. Всі в чотирьох в одній кімнаті живемо, але нам тут, хоч знаєте, спокійно, на душі легше. Ми тут проживаємо вже рік і два місяці. Нам тут дуже подобається, тут спокійно, дуже, так знаєте, на душі якось легше. Є в нас огород посадили, на подвір'ї косим квіти. Ми зробили тут уже септик самі, туалет зробили, двері в ванну поставили, воду холодну провели. Таке саме елементарне, що нам на перше время треба, бо в нас тут ще нема нічого. Все будемо з нуля починати. У іншому відновленому будинку живе Олексій Воробйов з Харкова. Каже, живе тут з чотирма сусідами. Нам дуже повезло з людьми, яких ми живемо. Вони, в принципі, не обмежують зараз нас часом, і ми плануємо жити тут далі. Ну, важко сказати, скільки, тому що конкретної перспективи повернення в місто Харків із дітьми зараз немає, на жаль. А цей будинок ще ремонтують. Власник дому Володимир Кованюк показав, як облаштовує територію для майбутніх мешканців. Тут буде надійне постачання води, а отут була прибудова така малесенька. От подивіться, господарське таке приміщення, тут був захід, і будівельники, які співпрацюють з гуманітарним штабом, вони вирішили використати її під санвузол. У випадку виконання оцих робіт, згідно цього проєкту, КОРТ, мені здається, мають оці внутрішньопереміщені особи проживати рік безкоштовно абсолютно. А потім, звичайно, ми тут не збираємося жити. Або вони будуть нам сплачувати, або вони можуть купити. У Копичанецькій громаді планують облаштувати 27 будинків за проєктом, який діє за гроші американської організації CoreResponse, розповів керівник проєкту Арсен Келічавий. Ідея цього проєкту – це облаштування цих 27 будинків для такого більш комфортного проживання внутрішньопереміщених осіб. Основні види робіт пов'язані з опаленням, водопостачанням, водовідведенням, санвузли. Всього бюджет проєкту – це 110 тисяч доларів. Немає якогось там середньої цифри на один будинок. Кожен будинок був оцінений відповідно до потреб. Другий проєкт, який діє на території громади, представляє американець Майкл Бем. З січня цього року чоловік допомагає відновлювати житло на Тернопільщині. Робляться за кошти благодійників, розповідає Майкл. Я представляю Ukraine Relief Effort. Ми не прибуткова організація зі Сполучених Штатів. Ми почали збирати гроші, щоб допомагати людям за кордоном, в Польщі. Проте потім ми перейшли до надсилання медичного обладнання зі Сполучених Штатів, і декілька членів нашої організації були студентами-архітекторами. Тож ми вирішили, що хочемо допомогти з житлом, тому що це те, в чому ми професійно розбираємося. Майкл розповів, що організація вже відновила 5 будинків, у них зможуть жити 18 людей. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина.